Ідемо далі. Не вщухають пристрасті навколо футбольної форми збірної України. Ось сьогодні з'явилася інформація, що УЄФА зобов'язала збірну України прибрати з футболок слоган «Героям слава». Я нагадаю, що Євро-2020 вже почнеться завтра, а свій перший матч в рамках Євро-2020 наша команда зіграє найближчої неділі. Суперником команди буде Нідерланди. І ось у цій новій формі наша команда вже виходила на футбольне поле, а сталося це зовсім нещодавно, у понеділок, під час товариської гри, наша команда у Харкові зіграла проти збірної Кіпру. Цей поєдинок закінчився з рахунком 4-0 на користь нашої головної національної футбольної команди. І ось стосовно цієї символіки, яку зобов'язала прибрати УЄФА, а мова йде саме про слоган «Героям слава», ми зараз поспілкуємося зі спортивним журналістом. До нас долучається Леонід Францискевич. Леоніду, я вітаю тебе. Буквально вчора розмовляли ми з тобою в ефірі, мовляв, УЄФА не піде ось на ці поступки, так, тобто все залишить, як є. А бачимо, все ж таки, чи то тиск делегації Російської Федерації вплинув, чи то тиск, не знаю, кого або чого. Що сталося, на твою точку зору? По-перше, вітаю, Євгене, дякую, що телефонуєте, дякую, що можу висловити свою думку. Така ситуація, тут можна сказати, що наскільки смішно, настільки і плачеться, оскільки політика, яку УЄФА і Росія намагаються приплести до нашої форми, це, я думаю, що зовсім не те, про що ми маємо говорити перед початком Євро. І просто такі, знаєте, абсурд зброняти фразу «Героям слава», яку ніхто не бачить. Адже вона знаходиться саме там, де шия футболістів. І, чесно кажучи, у мене тепер є питання, а якщо у когось з футболістів на трусах щось написано зсередини, також може УЄФА заборонити після того, як Росія напише про це? Зрозуміло, що тут «Газпром», і зрозуміло, що тут є така, знаєте, неприємні стосунки між УЄФА та Росією, в них вони нормальні. І я думаю, що УЄФА просто намагається якийсь міст і робити щось десь посередині. Слава Україні залишається, Україна залишається, а ось героям слава нехай росіяни там заткнуться і сидять собі, вболівають за свою команду. Ось у мене така думка, що УЄФА просто намагається зробити якийсь компроміс. Наскільки це серйозно, ну, не знаю. Це смішно. Я за свою кар'єру жодного разу не бачив, щоб була увага не до команди, не до збірної, не до країни, не до цілкомнату, а до форми, до футболки однієї зі збірних. Це просто якісь нонсенси, це дуже смішно і одночасно хочеться плакати. Ну, хотілося б, щоб, знаєш, плакали наші суперники на полі. А ось як ти гадаєш, ось цей епізод прикрий, безумовно, але чи додасть він спортивної злості нашим футболістам? Ти знаєш, Євгене, я думаю, що наші футболісти почуттям гумору я дійсно перетворити на якийсь жарт. І, можливо, навіть ми якісь меми побачимо після цього. Можливо, якісь там вони святкування голів з цього приводу вигадають. Але я думаю, що це дійсно має такий, знаєш, позитивний такий момент для нашої збірної в плані того, що Росія якісь літери прибрати для того, щоб зупинити нашу команду. Я гадаю, що наші хлопці будуть грати ще завзятіше і з подвійною мотивацією, щоб довести і УЄФА, і Росії, що треба грати у футбол, дивитися на літери, які тим більше в УЄФА ніхто навіть не розуміє. Дякую, Леоніде. Спасибі, що долучився до нашого ефіру. Леонід Францискевич, спортивний журналіст, був з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що УЄФА зобов'язала збірну України прибрати з футболок надпис «Героям слава». І в продовження футбольної тематики.
Атака з повітря. У Польщі футбольний матч зупинив парашутист. Рядовий поєдинок польських любителів з 5-го дивізіону підірвав інтернет. Все через парашутиста, який раптово приземлився на газоні під час самої гри. Порадував у цьому епізоді також арбітр, який швидко зорієнтувався і виписав попередження у цьому парашутисту. На цьому все. Ви дивилися протягом останніх 3 годин. Лайв-студію «День» для вас працював Євген Салтан. Дякую, що були з нами і хорошого вам дня.